Лишається менше 5 хвилин до оголошення офіційних результатів національного екзит-полу. І до цього моменту вже оживає штаб. І бачите, побільшало людей в залі, побільшало камер. Всі чекають офіційного оголошення. Це головний момент. Ну, насправді є дещо, що отруює цей момент тріумфу блоку Петра Порошенка. Є чутки, є інформація неофіційна наразі, що насправді результат блок показав на виборах гірший, ніж вони сподівалися. Ну, в інтернеті вже ходять просто такі дані, може не офіційні, але от журналісти всі. От я бачу, є Павел Шеремець сидить. Готовлюсь к оголошенню екзит-полів. Кажуть, що насправді вже відомі так-сяк результати неофіційні, що не такий добрий буде результат блоку Петра Порошенка. Чи можна цьому довіряти, чи ви довіряєте? Ну, по даним останніх предпочтений, алкогольних предпочтений, за лікер шоколадний, от я смотрю, лікер шоколадний вибрало 23%. 23. 23. Водка фронтовая 21,6. Ну, це тріумф водки фронтової. Третє місце люди віддають пиву або лікеру, кому як нравится, ну, названня «Старий Львов». Вже зараз оголошує ведучий Андрій Жигулін підготовку до оголошення офіційних результатів. Зараз подивимося, чи вони збігаються з цим народним алкогольним хіт-парадом. Міжнародної дослідницької компанії ТНС, щоб мати неупереджену і чесну картину попередніх результатів голосування. Отже, як і прогнозували... Артеме, що скажете? Що можна сказати? Ми перші, це чудово. Ну, але далеко не 40%. Далеко не 40%. Що це означатиме? Як я оцінюю? Це означатиме, ну, найголовніше, що це означатиме, що ми вступаємо в досить складний період створення уряду. Так, пошуку коаліційного уряду. І я зараз скажу скоріше як політолог, мабуть, ніж як член команди, що, ну, звичайно, в такий складний час це не дуже добре для країни. Має бути все ж таки уряд більшості, а не уряд меншості, про що сьогодні почали говорити, і не коаліційний уряд. Тому для країни це поганий результат, для блоку Петра Порошенка, там, для Народного фронту, звичайно, це хороші результати. Я думаю, що свою висловлю. Одне хочу сказати, це перемога демократичних сил. Є ключова більшість в парламенті демократичних сил. І це означає, що європейський напрямок розвитку України не буде змінений. Це ключова річ. Це не персональні амбіції, це не амбіції окремих партій. Це ключове завдання для країни – зробити як можна швидше реформи, побороти корупцію, реалізувати очікування киян, українців, жити в європейській країні по європейським стандартам. Ми розраховуємо на також перший результат по кількості мажоритарних кандидатів. Я думаю, що президентський блок отримає достатньо велику команду наших висуванців. В цілому ми будемо найбільшою фракцією парламенту. Але ще раз хочу підкреслити, йдеться не про особистий результат партійного забігу, йдеться про результат команди. Дуже важливо усвідомити всім, це вибори не особистості. Луценка, Кличка, Яценюка, Садового тощо. Йдеться про вибір програми майбутньої роботи. 5 років реформ задля вступу в Європейський Союз. І от для цього на будь-які компроміси, на будь-яку витримку під час несправедливих нападів ми готові.